my dear students, hello, my dear fifth graders, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо наш цикл уроків за підручником англійської мови Prepare 5. Grammar – present simple, стверджувальне речення. Говоримо сьогодні про нього на сторінці 47 нашого підручника, ну і на сторінці 144, на сторінці граматики. На даний момент запису цього відео у мене немає граматичного довідника до цього підручника, але є граматичний довідник до підручника Full Blast. І він нам сьогодні також стане в нагоді в огляді цієї теми. Будемо брати звідси правила, ну і деякі activities. Окей, перша вправа – read about the friends and then choose the correct answer to complete the sentences. Прочитаємо про друзів, потім ми оберемо правильну відповідь, аби доповнити речення. I get up and get dressed. Я встаю і одягаюся. Rosa gets up and gets dressed. Роза встає і одягається. She catches the bus to school. Вона сідає на автобус до школи. I have breakfast. Я снідаю. Then I have a shower. Потім я приймаю душ. Jose has lunch and has a shower. Жозе обідає і приймає душ. We go to school at 8:30. Ми йдемо до школи о пів на дев'яту. Jose goes to school at 5:00. А Жозе йде до школи о 5 годині. We use, отже, ми робимо висновок. We use the present simple to talk about things we do every day. Ми використовуємо present simple, аби розповісти про ті речі, якими ми займаємося щодня. І ще додаткова граматика. Прочитаємо ці ситуації. On Mondays I watch TV. Про себе говорить хлопець. По понеділках я дивлюсь телевізор. On Tuesdays I read comics. По вівторках я читаю комікси. On Wednesdays I play computer games. По середах я граю комп'ютерні ігри. On Thursdays I go to the park. По четвергах я ходжу до парку. On Fridays I go out with my friends. По п'ятницях я гуляю з друзями. It's the weekend. Це вихідний сьогодні. Time to relax. Час розслабитися. Давайте поєднаємо дві частини цих речень. Отже, що він робить on Fridays? Подивимося. On Fridays he goes out with his friends. По п'ятницях він що виходить зі своїми друзями на прогулянку. At the weekend he relaxes. На вихідних він розслабляється. Відпочиває. On Mondays, що він робить on Mondays? He watches TV. Він дивиться телевізор. On Thursdays he goes to the park. По четвергах він прогулюється у парку. Ви здогадалися вже, так, і зрозуміли, що коли він говорив про себе, так, від першої особи однини, то дієслова вживалися в початковій формі. Коли ми говоримо про нього в третій особі, то дієслова вживаються закінченням SAS. Отже, ми утворюємо, we form the present simple, ми утворюємо present simple за допомогою підмета, subject – це підмет в англійській мові, давайте одразу поясню. Noun or pronoun. Noun – це іменник. Ну, підмет може виражатися, ви знаєте, так, з української мови, іменником або or pronoun, або займенником. And the main verb. І дієслово головне. Ну, за змістом головне, так? Verb – це дієслово. Таким чином, чимо з вами ще і граматичну структуру, так, граматичні поняття. Отже, ще раз, ми утворюємо present simple з допомогою підмета, це мається на увазі в реченні вже, який може бути виражений іменником або займенником, та головного дієслова. Наприклад, I play tennis every day. У стверджувальному реченні після he, she та it дієслово пишеться закінченням s або es. I play tennis, наприклад, you play tennis, he plays tennis, she plays tennis, it plays tennis. We play tennis, you play tennis, they play tennis. Отже, після he, she та it дієслово за змістом пишеться закінченням s і s. We use the present simple. Ми використовуємо present simple for habits or actions that happen regularly. Для звичок, or actions або дій,
які трапляються регулярно. I watch TV every day. Я дивлюсь телевізор щодня. Після А, як ви бачите, дієслово пишеться без жодних закінчень. Також present simple – теперішній простий час, який виражає звички та дії, які трапляються регулярно з нами. Такі часові вирази, так, time expressions. Це є у нас в реченні обставинами. Обставини часу. On Monday, on Tuesday. Щопонеділка, щовівторка, так? Або по понеділках, вівторках. In the morning, in the afternoon, in the evening. Вранці, вдень, ввечері. Every day, every Monday, every week, every month, every year. Усі вирази зі словом every, яке позначає кожного. Щодня, щопонеділка, щотижня, щомісяця, щороку тощо. На вихідних або постійно о 8 годині. Так? At the weekend, at 8 o'clock, and etc. На сторінці 144 ми з вами опрацьовуємо лише positive sentences, стверджувальні речення в present simple. Вправа п'ята. Complete the sentences, use the correct form of the present simple of the verbs in brackets. Іншими словами, нам потрібно написати закінчення s або es, так? З курсу початкової школи ви вже знаєте, що інколи після he, she, it дієслова пишуться закінченням s, а інколи es. А інколи слово взагалі змінює свій вигляд. Давайте з вами зробимо цю вправу. Можливо, хтось згадає ці правила, а потім ми з вами від противного вже від супротивного розберемо правило. Домовились? Отже, I start school at 9 o'clock. Jack – це he. Він, правильно? Jack – це he. Отже, ми знаємо, що після he, she, it у нас дієслово пишеться з закінченням s або es. Jack gets up at 6:30 a.m. We – це множина, після we у нас дієслово пишеться у початковій формі, так, як є у нас воно. So we clean our teeth in the morning and the evening. Ми чистимо зуби вранці та ввечері. Для слова they слово have не змінюється. They have dinner at 7 o'clock. Але ви пам'ятаєте, що для he, she, it have змінюється на has. I wash my face in the morning. Я вмиваюся вранці. Також після I жодних змін з дієсловом. Freya has. А ось тут зміни є. Пам'ятаєте, ми вчили, що have змінюється на has після... Ну, але ми вчили, як have got, has got. Пам'ятаєте, так, у попередніх уроках. Отже, Freya has a big breakfast. Have got, has got, так само, як і have, has. Просто як дієслово, так, в даному випадку, снідати. Змінюється на has для слова Freya. Freya – це she, це третя особа однини. You catch the bus at 8 o'clock. You catch – без змін. А ось після he, she, it дієслово має писатися закінченням s і s. І в нашому випадку ми пишемо слово finish закінченням es, не просто s. А чому? Зараз з вами детально розглянемо. Утворення третьої особи однини. Отже, in the third person singular у третій особі однини дієслово пишеться закінченням s. Тобто після he, she та it. He works, він працює регулярно. She writes, вона пише. It, eats, воно їсть. Але, but, verbs which end in, дієслова, які закінчуються, ви пам'ятаєте, що verb – це дієслово. Дієслово. Дієслова, в даному випадку. Множина. Дієслова, які закінчуються на подвійну s. sh, як це було в нашому випадку зі словом wash, так? ch, на літеру x. Літеру o до неї додається не просто s закінчення після he, she, it, а і s. Уже ще раз. Дієслова, які закінчуються, просто дієслова, його початкова форма, якщо закінчується на подвійну s, sh, який дає звук sh, ch, ch, x, ks, o, до ним додається закінчення es. I relax, я відпочиваю, так? Я розслабляюся, але he relaxes, він розслабляється. Бачите, додали es. I go, she goes. Я йду, вона йде. I watch, it watches. Я дивлюся, воно дивиться. Друге правило щодо утворення
третю особу нині, тобто, як ми пишемо дієслова після he, she, it. Verbs, which end in a consonant and y, дієслова, які закінчуються на приголосний звук та літеру y, приголосний, отже, consonant, приголосний, та літеру y, змінюється y на i і додається es. I study, he studies. Далі. I tidy, я прибираю. I tidy, she tidies. І вам написано, якщо у вас виникнуть питання, а чому слово place пишеться тоді y не змінюється на i? Та тому, що це дієслово, яке закінчується на голосний та y. Голосний та літера y. Просто додається закінчення s в цьому випадку. Ось такі основні правила спелінгу, правопису. I play, she plays. Ще раз, увага. У слові study перед літерою y іде приголосний звук d. Тому y змінюється на i і додається і s. У слові play перед літерою y іде голосний звук e. Тому ми y не змінюємо на i, додаємо просто s. Давайте зараз ми утворимо третю особу однини для цих дієслів. Уявімо, що вони пишуться після he, she та it. Наприклад, він читає. He reads. Ми б написали. Вона грає. She plays. Y не змінюється, тому що перед нею йде що у нас? Голосний звук, не приголосний. Далі. Go. I go. Я ходжу до школи. Воно йде зі мною. Так, поруч. It goes. Через те, що дієслово закінчується на o, як і слово do, does, ми додаємо і s. Ось це правило було у нас. Ось, дієслова, які закінчуються на o, додається до них і s після he, she та it. Watch, I watch, he watches. I study, he studies. В даному випадку y змінюється на i, додається і s, тому що перед y іде consonant, приголосний звук. Слово meet, слово звичайне, за загальним правилом додається просто s. Жодних причин додавати щось інше. Dance, слово звичайне, дієслово додаємо просто s. She dances. Brush, отут проблемка, як і в слові watch, треба додавати закінчення es. Ну, уявіть собі, як би ви вимовляли слово brushes. Brushes, тобто це ES, воно як розбавляє на накопичення приголосних звуків. Зрозуміли? Окей, well done. Повертаємось на сторінку 47 нашого підручника. Make sentences, утворіть речення. Use the words in the box, використовуйте слова із нашої таблички. Наприклад, I walk to school. Ви маєте зрозуміти, що після he, she, he та she можуть бути слова з закінченням es. He catches the bus to school. She gets up at 7 o'clock. He has lunch at 1 o'clock. Усі останні випадки. I walk to school. You go to bed in the evening, наприклад. Ти лягаєш спати ввечері. I wash my face тоді можна, так сказати. Я вмиваюся. They get dressed. Вони одягаються. Угу. Отже, тільки після he, she, в даному випадку тут it немає, воно, ми вживаємо дієслова з закінченням s і s. Catches, gets та has. Зрозуміли? Окей. Ну, а зараз pronunciation. Вимова. Тепер же ж ми з вами вже знаємо, так? Коли ми додаємо s закінчення до основи слова, а коли додаємо і s після he, she та it. Інколи ми додаємо s та і s. І от ми маємо зараз прослухати і повторити за диктором вимову. 70. Gets. Washes. Окей. Ну, поки що ми не зрозуміли. Sometimes we don't. Отже, що нам потрібно зробити? Прослухати і повторити за диктором ці звуки. Goes, rides, leaves,
swims, paints, walks, plays, watches. Поставте ці слова у наших табличках у правильну колоночку, так? Отже, там, де є у нас додатковий склад, так, і там, де ми його не чуємо, так? Там, де немає, і там, де він є. Наприклад, goes. Додатковий склад. Є чи нема? Є. Отже, пишемо сюди. Goes. Rides. Немає тут, так? Дальше, далі. Leaves. Leaves. Жодного додаткового складу, правильно? Ми ж не говоримо leaves. Leaves. Paints. Без додаткових знаків. Sorry, складів. Далі. Plays. Rides. Swims. Walks. Ну і лише слово watches вимагає від нас додаткового складу, так? Watch, watches. Watches. Окей. Ну що, зараз перевіримо. Listen and repeat. Слухаймо і повторюємо. Gets. Goes. Leaves. Paints. Plays. Rides. Swims. Walks. Washes. Watches. Task 4. Talk to your partner about things you do in your day. Тепер розкажи своєму напарникові або сам собі, так, ті речі, якими ти займаєшся щодня. I get up and have a shower, наприклад. Я прокидаюся, приймаю душ. Then I get dressed, потім я одягаюсь. I catch the bus to school and at 12 o'clock I have lunch at school. Сідаю на автобус, о 12-й обідаю у школі. Угу. Тобто можна розказати таким чином про свій розпорядок дня. Більше інформації ось можна, наприклад, my day отримати звідси, так? I wake up, then I get up, I take a shower and brush my teeth, then I brush my hair, I get dressed, then I make the bed, I have breakfast, можна додати о котрій, так? It's 8 o'clock, then I go to school, at school I read, I have lunch, I write, then I came home, at home I do my homework, I go skating, sometimes I play with my friends. In the evening I watch TV, surf the net. Then I have dinner, I wash the dishes, I get undressed. Yes, and I go to sleep. Отже, ось буквально в декількох виразах повністю описано ваш робочий день. Ну, потім, як ви розкажете про свій робочий день, розкажи класу про робочий день, про постійний, звичайний день свого товариша. Тобто ці самі слова, але з закінченням SAS вже. Наприклад, Мирослава, Kate, gets up and washes her face. Then she gets dressed. She catches the bus to school. And at 12 o'clock she has lunch at school. Ось і все. Отже, таким чином можна розповісти про людину у третій особі, так? Про неї, вже зловживаючи дієслова, закінченням SAS. Ну, а потім write about your partner does every day. Напиши, що твій напарник робить щодня. Наприклад, Руслана gets up at 8 o'clock, then she washes her face and gets dressed. Можете замінити просто ім'я тут. She has lunch at 1 o'clock. Yes. Then she goes out. Або then she walks with her friends. With her friends in the evening. Evening. Руслана. Ну, або замініть ім'я, так? Руслана does her homework. Does her homework. Якщо це буде хлопець, наприклад, Денис, так? То тоді his homework. And goes.
to bed at 10 p.m. або at 10 o'clock. Окей, уже таким чином ми можемо, вживаючи present simple, вже розповідати про звичайні повсякденні справи ваші та ваших друзів. So, that's all for today. На цьому це все. Не забувайте підписуватися на канал, ставати його активними спонсорами, підтримувати автора цього каналу. Ну, а ми будемо надалі продовжувати робити для вас відповідно гарний, кращий контент. Не забувайте ще перевіряти свої домашні завдання за відповідними уроками до робочого зошиту. Goodbye, good luck! До наступних зустрічей!